приймали став єдиним податком. Зараз приймаємо на 13-й рік, і там помінялося трошечки. Хочемо поміняти по першій групі, поставити 10%, було раніше 8%, і помінялися КВЕДи. Тобто з 1 січня 2013 року коди економічної класифікації міняються, це буде по за класифікатору 10-го року. Раніше там у нас стояло 5-й і 10-й паралельно. Його тому, щоб провести його відповідність, ми приймаємо це рішення. Згідно процедури, це регуляторний акт, ми провели, було оприлюднено місяць часу в інтернеті, було повідомлення в газеті. 4 грудня в нас відбулися громадські слухання. На жаль, прийшло дуже мало людей, було всього-навсього 12 людей на цих громадських слуханнях. Громадські слухання прийняли рекомендації рекомендувати сесії міської ради затвердити такі ставки, які були запропоновані регуляторним актом. Ну, були окремі думки, зокрема пана Дужича, що по мінімальній ставці підприємець там пропонувала 9%. Ну, але більшість голосів громадські слухання прийняли для першої групи 10%. По другій групі платників податків, так як згідно даних податкової інспекції, в нас 108 є платників першої групи і 286 платників другої групи. Із цих 108 платників першої групи лише 40 платників, які були на нашій тій ставці 40%, 8%. Тобто основна маса працює на по максимальній ставці, тому що вони займаються діяльністю не тільки на межах міста, а і на ринках України. Ну і по другій групі там і практично, так як було раніше розроблено, там різні ставки диференційовані, так як було минулого року. Там і 15, і 20. А далі для тих багатих? Ну, для тих багатих ми не впливаємо. Ні, але там не написано, що їм підняти ставку. Що саме? Тільки середній і маленькі, так? Ні, цих ми вставляємо, встановлюємо ставки тільки для першої, для групи, другої групи платників податку. Тільки іменно для фізичних осіб. Ну, але по третій групі ми тоді, коли розглядали, то було на... Ми просто скось тільки вели, щоб нам було написано від товару обороту чи... Так, це вже є змінився чи не змінився? Ні, не змінився. Тобто залишився такий сам, тільки по першій, по другій групі. Так, ми від товару обороту. Ні, ні. Я не голосую за 10, я голосую за 8. Виноситься таке рішення, є проєкт рішення на сесію, бо дане питання буде розглядатися сесійне. Встановити ставки єдиного податку у відсотках до розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового звітного року. Дане рішення набуває чинності з 1 січня 2013 року. І рішення за номером 12/58 від 29.12.11 року про встановлення ставок. Ми мали би бачити сьогодні всі депутати такі зміни. Зміни. Що було 8? Що стає 10? Скільки поступило від цих платників по 8? Скільки це має поступити по 10? Ну, тому що його ж треба якось побачити самому. Це ж сліпо прийняття. Цифру, оце в сліпу називається. То ви ще бачите, а ми взагалі не бачимо. Ми ще не бачимо. І є тобі одне питання, яке сьогодні нам розказали. Чому ви підприємці не піднімаєте? На 13-й рік я приймав бюджет. Стає питання. Дуже ж ви світлої опресі був на громадське слухання. Чого ви, підприємці, не виставляєте і не йдете пікетами до міської ради за те, що вам максимум виходить по тих окладах? Як я сьогодні можу говорити, це максимум чи ні? Мінімум, так. Скажіть мені, будь ласка. Тому що для першої групи, згідно законодавства, від 1 до 10%. До скількох? Від 1 до 10%. Максимум, значить. Ми зробили, так? Це від мінімальної заробітної плати. Якщо ми робимо максимум, то тепер мені його накладіть на гроші. Той максимум. Може, то коштує всього-навсього 3 тисячі, 5 тисяч, що шкірка вичинки не варта. Так там будуть ну, так є розсоток від мінімальної заробітної плати. А яка вона буде на 1 січня, ми ще не знаємо. Ну, сьогодні 1134 гривні. Це вже бюджет 1164. А 15 гривень. Так, зробіть, він набагато не міняється. Він 70 гривень буде взагалі. Перекладіть його і подивіться, у вас ж є вже база даних. Перекладіть його, подивіться, і що бачите, яка то сума коштів виливається. Чи то є за що тут говорити, чи нема взагалі? Якщо на початку було мінімальне.
мене, якщо забула. 40 чоловік на 15 гривень. Там виходить, да, це ми вважали, коли проводили громадські слухання, це виходить десь до 30 тисяч в місяць. Ой, в рік. 30 тисяч десь в рік. На плюс. На плюс. Порівняно з минулим роком. Повністю, якщо ми втілимо з 8 на 10, і там в окремих позиціях, якщо ми... Ну то я не знаю, чи там 30 тисяч це багато чи мало. Якщо це поділити на 12 місяців, то вийде 10% ну, різничку, тільки можна залишається на 15 гривень. Ні, не на 15 гривень. Коли було 8%, була зарплата, по-моєму, 1100 гривень, там було 86 гривень платили, так? А зараз буде 113,40. Получається там 27. Отже, я зачитала вам проєкт рішення, який буде виноситися на сесію. У нас є пропозиція, щоб в тій шкалі, там, де йдуть проценти, зробити, як було, як стало. Ні, то ми не можемо такого зробити. Це є рішення, яке має керуватися податково. Тут його не можна так. Ні, на сесію для того, щоб прийняти інформацію. Правильно сказано, для інформації. Це для того, щоб цим рішенням додатки ми його не можемо. Ви я зрозуміла, що ні. Ви маєте видати законодавчий документ, такий, який він має бути. А для депутатів, щоб було в порівнянні, щоб більш-менш орієнтувалися. Скільки в нас тих підприємців, ви так сказали просто, але скільки воно буде? 8%? Підготувати інформацію про надходження на сесію. Да, на сесію про надходження та інформаційний такий документ. Тоді комісія бюджетна теж має право голосувати, тому що вже підійшла людина, є кворум. Отже, прошу проголосувати. Нема теорії, нема кворум. А 50? Ще одного. Отже, голосує тільки комісія з питань для гостру, житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку, покірів та побутового обслуговування населення. Хто за такий проєкт рішення? Прошу проголосувати. Ну, я зачитувала проєкт рішення. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Один проти, так? Чи ви отрималися? Проти. Ні, я запишу, що...